наш клас безпеки, який знаходиться в нас в укритті і має 7 основних зон, який побудований на основі рекомендацій Міністерства освіти і науки України. Так виглядає клас безпеки у Прилуцькій гімназії номер 10. Директорка закладу Юлія Зімбалевська показує, що є в зоні пожежної безпеки. Це облаштування пожежного щита і, зокрема, всіх видів вогнегасників для того, щоб дітки вміли і мали можливість практично відпрацювати такі дії. Є також зона безпеки життєдіяльності, зона перегляду відеоматеріалів та презентацій, ігрова зона зі світловим столом з піском, інсталяція мінного поля з ігровим килимом у формі пішохідного переходу. Зі слів директорки, всі 7 зон містять 90 позицій наочного матеріалу. Так виглядає манекен для надання серцево-легеневої реанімації, що є у зоні домедичної допомоги. Цей манекен, він є непростий. От він дороговартісний. Ми можемо тут, коли ми піднімемо цю шкірку, побачити такий орієнтир легень. Коли ми будемо накачувати, то тут легені мають підніматися. Це все дитина буде відпрацьовувати, буде знати, буде навчатися, і це є дуже цінним. Топори, лопати, ломи. Є гранати, тільки я розумію, що це не настояще. Бачу дублікати мін. Мені це подобається, тому що розглядати міни – це рідко дуже можна побачити. Ще я хочу навчитися тушити пожари огнетушителем. Ілю Щербака найбільше зацікавила зона мінної безпеки, а його однокласниця Аліна розглядає настільні ігри в зоні психологічного розвантаження та іграшки, які поруч. Це патрон, паспатрон. 15 грудня у класі безпеки гімназії номер 10 провели перший урок з безпеки. До роботи долучили представників ДСНС, поліції, Червоного Хреста. Євген Мусієнко розповів дітям про мінну безпеку. Можливо, я не всі бачив класи безпеки, але я думаю, один із кращих класів безпеки наші взагалі в області. Саме по нашому району, можливо, там відмітить навчально-реабілітаційний центр, Леновицький ліцей, тобто в них також по забезпеченню доволі таки багато різних предметів, які можна використовувати. Як розповіла Суспільному, Юлія Зімбалевська, цей клас безпеки облаштували повністю за позабюджетні кошти. Для цього заклад виграв грант від благодійної організації «Українська освітня платформа» та донорів «Den Church Aid Ukraine». Це 113 тисяч гривень на придбання наочного матеріалу. Ще 508 тисяч гривень на ремонт приміщень дали громадські організації «Save the Children» та «Істок». Вони ж додали на придбання меблів. Це мій проєкт сягає вартості понад 1 мільйон гривень. Ліцей номер 10 на сьогодні є лідером у нашому місті, лідером для усіх навчальних закладів нашого міста. У питанні залучення позабюджетних коштів для зміцнення матеріально-технічної бази. За 2023 рік у ліцеї номер 10 реалізували 6 донорських та навчальних проєктів на загальну суму понад 2,5 мільйони гривень. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.